Четверо дітей залишились сиротами, а підозрюваний у спричиненні смертельного ДТП, в якій загинули батьки, 1,5 роки, як не отримав вироку суду і працює депутатом селищної ради. Про хід справи – далі Влад Величко. Це десь приблизно оце на цьому місці, де оце час, удар був, тоді, де віночок стоїть, лежала дочка моя, це 1,50 метрів ще. 1,50 метрів ще далі. Взять Ваня. Геннадій Костина показує, де торік загинула його сім'я. Все сталося тут, на трасі в селищі Рокитному. Торік у травні. Івана та Інну збив депутат місцевої сільради. Подружжя їхало на мотороллері, той був за кермом БМВ. В'їхав він п'яний, сіп. Їхали люди на мопеді. Віруючі, причому люди казали. І десь він збив їх. Те, що підозрюваний був на підпитку, підтверджує і поліція. Іван та Інна загинули на місці. І четверо їхніх дітей залишилися сиротами. Сумно. Дуже. Скучаємо. Зараз діти живуть із тіткою загиблої мами. Пані Ольга взяла над ними опікунство. Каже, найтяжче втрату переживає Міра. Їй лише 6 років. По цей день вона згадує, кожен день в неї тато, мама обов'язково. І це дуже тяжко. Нема жодного дня, щоб вони її не згадали. Пані Ольга розповідає, після аварії підозрюваний обіцяв допомагати дітям. В обмін на це попросив батька загиблої підписати документ, який дозволив йому вийти з-під варти. Він, дивлячись мені в вічі, сказав так, я допоможу дітям, не хвилюйся, все буде добре, я допоможу. На даний час це все тільки обіцянки. Хочемо запитати в підозрюваного особисто, чому так? Йдемо до нього в офіс. На місці чоловіка немає. Останнім часом я не бачила його. Останнім часом це впродовж якого часу? Тиждень це точно його це не було. А раніше з'являвся? Ну, іноді з'являвся. Намагаємось підозрюваному додзвонитися, щоб почути і його версію. Але марно. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Далі йдемо до сільради. З'ясуємо, чому попри кримінальне провадження підозрюваний і досі є членом земельної комісії. Поки немає судових рішень, немає від нього особистої заяви, він є діючим депутатом Рокитнянської селищної ради. Під час проведення медичного освідування у водія БМВ було виявлено те, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. В разі його визнання винним в вчиненні вказаного кримінального правопорушення, санкція статті передбачає покарання від 7 до 12 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом до 10 років. Наступне засідання суду заплановане на 20 грудня. Пані Ольга сподівається, що цього разу, через 1,5 роки після трагедії, у справі нарешті поставлять крапку. Владислав Величко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.